Селям алейкум. В ефірі Прайм на телеканалі АТР. Це той час, коли ми обговорюємо найважливіші для Криму, України і всього світу речі. І, звісно, всім останнім часом і майбутнім теж головною темою буде війна. І сьогодні я дуже радий представити вам, а власне і представляти цю людину аудиторії АТР не дуже потрібна, але все ж таки я це зроблю. З нами на прямому зв'язку герой України, учасник російсько-української війни Володимир Жемчугов. Володимире, вітаю. Доброго дня. Так сталося, що ми з Володимиром останній раз спілкувалися до війни, і я пообіцяв, що ми продовжимо ту розмову, бо вона була дуже цікава і нам не вистачило 50 хвилин. Але потім сталася війна, і з того часу ми не бачилися, не чули один одного. Але я запам'ятав добре свою обіцянку, і тому я згадав, на чому ми зупинилися тоді. Це дуже символічно, бо Володимире, ти тоді сказав, що яким був твій шлях від так званого руського міра, від радянської людини до патріоту України, тим, яким ти став зараз. І я з цього почну і хочу це почути, але хочу зауважити, що через таку брутальну агресію Росії мільйони українців дуже швидко пройшли цей шлях, на який там і мені, і Володі, напевно, було потрібно набагато більше часу. Правда, ціна дуже велика. Ось таке. Що ти думаєш, Володимире, про те, якою стала українська нація після 24 лютого? Що змінилося в нас самих, в нашій країні, в нас через війну? Ну, я побачив, що вже ця нова фаза війни, яка почалась у 2014 році, нова фаза 2002 року, вона вже торкнулася вже дуже багатьох людей, дуже багатьох сімей. За допомогою російської високоточної зброї про війну знали і в Львові, і в Хмельницьку, і в Рівному, в Одесі, де тільки, я не знаю, не взнали про цей руський мір. Я побачив, що оце все і приведе до того, що руський мир зникне в головах у українців. Я пам'ятаю 14-15 роки, коли я повертався з Донбасу, приїздив на вільну Україну, я тільки заїжджав у Харків, і мені вже було боляче. Там йде війна, вбивають. В Харкові гуляють, салюти, ресторани працюють, ніхто нічого не знає про війну. Я пам'ятаю, такий конфлікт був в магазині. Тоді ходили волонтери, може пам'ятаєш, в 14-15 роках підходили до людей і просили про допомогу, пожертвування на армію. І одна жіночка так тоді возмутилась, що ми і так 1,5% від зарплати даємо на армію, ви нас взагалі хочете роздеть, разуть. Я так глянул на это, там людей убивают, а она возмущается, что у нее 1,5% от зарплаты забирают. Зараз я вже бачу, я живу в Києві, і я пам'ятаю, коли в лютому, в березні люди їхали тікали з Чернігова, тікали через Київ і їхали далі. Я трохи питався допомагати тим людям, і я пам'ятаю, що всі ті молоді, вже були, що з Чернігова евакуювалися, вони вже всі розуміли, що таке русский мир. Були єдиниці середнього такого возраста, які возмущались, що зачем сопротивление оказали, если бы не сопротивлялись, бы не разрушали, не бомбили бы и Чернигов. И мы из-за того, что украинская армия сопротивлялась, мы пострадали, дом наш разрушен. И была еще одна, помню, бабушка, 84 года, которая
ну, все равно любила советскую власть и говорила, что это вы виноваты в 91 году, зачем было отделяться, вот вы отделились, вот теперь получили. Ну вот из такого нового, вот только вот эти два разговора беженцев из Чернигова, вот мне только, знаете, как бы очень сильно запомнились. Ну, я думаю, Володимире, що тут, звісно, люди різні залишаються, але просто відсоток їхній набагато зменшився протягом дуже стислого часу через дуже жахливі обставини. І вже я спілкувався теж з харків'янами, з іншими людьми. Тобто, ну, 90% це показують соціологічні опитування. Всі там ілюзії зруйновано вщент Росією. І я хочу запитати в тебе. Я не пам'ятаю, ти спочатку життя був російськомовною людиною чи ні, просто не пам'ятаю. Хочу поставити питання таке. Ось я, на мій погляд, рашизм, тобто цей варіант фашизму, він чому гірший за всіх? Тому що, ну, наприклад, Гітлер, він там розділяв народи на сорти, він там робив вирок там цілим націями, знищували їх тощо. Але в нього все ж таки була певна там межа відносно там до, умовно кажучи, німецькомовних людей. Тобто не можна уявити собі, щоб авіація Люфтваффе бомбує там, я не знаю, там австрійські, там, ну, умовно, там міста, де живуть німецькомовні люди, яких він вважав там, ну, своїм, так? Путін діє по-іншому. Він каже цим людям, мешканцям, жителям Маріуполя, Харкова, де, ну, що приховувати, переважно більшість спілкувалися російською тривалий час. Зрозуміло, обставини, ми все це проматуємо. Ось, але він каже, це свої, я йду захищати російськомовних людей в Україні, так? І він саме прямує найпотужніші удари саме по тих містах, по тих місцях, де й живуть переважно ті самі люди, яких він де це просто якийсь безмежний фашизм, це не цинічний фашизм. Скажи, задля чого він так робить? Що в нього в голові? І в них у всіх в голові, в людях, які вбивають, кидають бомби, ракети на людей, і вони точно знають, що тут живуть люди, які в побуті більше спілкуються їхньою мовою. Тобто, типу, вони ж захисники. Ну як таке, як це в головах? Да, я завжди був російськомовним. Я жив у місті Красне Луччя. Нас в містах на Луганщині розмовляли більшістю всі російською мовою. Ну, в селах ще розмовляли, там під в таких маленьких селах розмовляють і досі ще українською мовою. Я до війни працював за кордоном в Грузії і там теж розмовляв російською мовою. І повернувшись з полону, я, ну, знаю українську мову, але так трапилось, що, ну, дуже круг спілкування дуже малий. Мені з ким розмовляти українською мовою, але я зрозумів, що треба намагатися більше це робити. І оцей закон, навіть тому, щоб розмовляти в магазинах, в суспільстві, більше в українською, я підтримую. Намагаюсь зараз розмовляти більше українською мовою. Те, що зробив Путін з російськомовними городами, містами, я розумію, знаєте, це вже був відчай. Він думав, що все у нього вийде, його будуть зустрічати з цвітами. Там, де він знав, де, можливо, буде супротив, він гадав, що там підготовлене там проросійське підпілля, яке вдарив в спину української армії. Я пам'ятаю, як це було під Дебальцево у Лігорське, коли в спину української армії вдарили диверсійні групи і прийшлося відступити. І так ми почали втрачати Дебальцево. Він думав, що і тут так буде, і в Харкові так буде, і в Києві так буде. Але нічого не вийшло, і ми зараз бачимо, що Путіну не потрібні люди, йому потрібні території.
Люди, як Михайло хотів використати, але побачивши, що їх використати неможливо, він почав робити, як це робила Росія завжди. Знищення тільки території. Росіян завеземо. Нових росіян завеземо і буде Росія. Тому моя думка, що це так. Слухай, тут теза така, навіть ця теза про території, вона теж викликає сумнів певний. Ну через що? Ну, приклад Маріуполя, так? Це місто, яке розташоване в дуже вигідному місці, так? І в принципі, ну як би він воював за території, то ну лише за території, да? Він би там сказав, ну добре, там якось в якийсь інший спосіб, а не килимними цими бомбуваннями. Тобто тут, я думаю, це такий феноменальний рашизм, що я не можу уявити просто, але що він буде робити з умови там санкцій тощо. І так Донбас окупований 14 року, він, м'яко кажучи, не розвивається, не розвинутий, так? А тут це просто буде випалена земля. Ось як ти, напевно, теж наміркував про це і думав, а що він хоче, ну, що він хотів в ідеалі, якби, і який в нього був план максимум, і який в нього зараз, станом на цей день, план мінімум щодо цієї ганебної терористичної війни. Ну, якщо ми розглядаємо Маріуполь, то Маріуполь, я думаю, що це іменно окреме місце, неможливо порівнювати там з Харковом, з Києвом, з Волновахою. Я думаю, там був Азов, і, як він говорить, що це націоналісти, для нього це було іменно от, не Маріуполь головне, а головне був Азов. Він захотів взяти їх в полон або знищити і показати це показово, що ми знищили, типу, як він каже, нацистів. Це тільки із-за цього робиться, із-за Азова з Маріуполем. Ну, думати, зараз сказати, що він бажає, ви ж бачите, що за ці, ну, вже, мабуть, вже, ну, скоро вже 3 місяці політика і плани змінювалися, тому що на початку війни ми бачимо, були і одні плани, потім стали інші, зараз вже треті, вже декілька разів плани змінювалися. Зараз, я так думаю, ну, все, як ми бачимо, що на Херсоні, на Запоріжжі, на Донеччині, на южних наших регіонах, там уже ніякого наступу вже немає. Мені вже хлопці оттуда повідомляють, що там уже роблять 2-3 лінії. Невеличкі проблеми зі зв'язком у нас, ну нічого. Зараз ми це виправимо, я надіюся. І продовжимо розмову з Володимиром. Володимире, чи ти чуєш мене? Відновився зв'язок? Все, дякую. Продовжуй, будь ласка. Я казав, що хлопці мені повідомляють з Херсонщини, з Запоріжжя, що там наступ вже зупинився і Росія робить там уже фортифікаційні споруди, всі залізобетонні заводи, які залишилися під окупацією, працюють, всім платять зарплату в рублях, і вони роблять там вже великі дзоти, великі фортифікації. Вони намагаються залишити ту територію. І я думаю, що все закінчиться, ну, активна фаза закінчиться коли вони дійдуть до кордону адміністративного Луганської, Донецької області. Це все закінчиться і почнеться шантаж енергоносіями, там, заложниками, заручниками, яких вони там наберуть, і будуть намагатися зробити так, щоб це вже залишилось назавжди у них. Як Калінінград, як Крим намагаються, ну, так щось будуть робити. А наскільки реалістично ці їхні плани виглядають, ну, на твою особисту думку?
Я думаю, що це вже помилка. Я був шокований. Я знав, що Путін нападе, але так зробить. Після Афганістана вже всім було зрозуміло, що такої війни вже повторити неможливо. Після Афганістану вже можна було передбачити, що також будуть економічні санкції, також же буде тиск, ще більше буде тиск, і збанкрутує Росія, як збанкрутував Радянський Союз. І буде, він не повірив, мабуть, не повірив, і думав, що, були предпосилки, що газ дуже багато коштує, ціна на газ дуже велика, і європейські країни не зможуть без газу, але ми бачимо, що зараз намагаються щось зробити. І буде Афганістан номер 2. Афганістан номер 2 буде, і Росія збанкрутує. Вже зараз, якщо рахувати втрати і масштаб Радянського Союзу і Російської так званої Федерації, то вже втрати там, я напевно, в 5 разів за 10. А якщо час враховувати, то втрати там просто на порядки. Інше, я маю на увазі, особового складу так званого терористичного. Але що хочу сказати. Особовий склад це не є втратами для Росії. Ви пам'ятаєте, ніколи з ним не рахувались. Тільки гроші, економіка, розвал Росії. А люди, все ж бачите, що Кадиров каже, що мобілізації не буде. Ми проводимо таку мобілізацію патріотичну. Усі патріоти повинні мобілізуватися. І вони розуміють, що з 146 мільйонів, навіть якщо вони таким чином мобілізують на цих фейковому патріотизмі, мобілізують 500 тисяч особового складу, я не знаю, як ми витримаємо таку навалу 500 тисяч. Володимире, їх ще треба озброїти. Це ж, я думаю, що він із розрахунку на Бліцкриг він кинув найкращі частини військові, найкращу зброю в перший період війни. Ми бачимо цю зброю тут просто навколо. А якщо там дійсно ти абсолютно маєш рацію, напевно інформацію маєш, там дійсно така мобілізація прихована йде, саме така типу патріотична. Тобто залишки цих пасіонарів, ніби там, чи таких корисливих убійць, там терористів, маніяків, які хочуть вбивати, ще отримати за це гроші. Але це резерв не безкінечний. І як ти думаєш, зрештою в Україні теж ніхто не оголошував загальну мобілізацію. Ми такий самий резерв маємо, в принципі. Як ти думаєш, чому Путін не хоче чи не може загально мобілізувати? В них навіть воєнного стану немає, в них навіть майже немає обмежень в інтернеті. І, в принципі, і кордони не закриті, незважаючи ні на що. На що він розраховує, враховуючи те, як іде ця війна, і вона явно точно не за його планами. Він розраховує на втомленість Заходу, на втомленість обескровлення України тощо. І як ти думаєш? Мобілізації, то, що відсутня мобілізація. Ми пам'ятаємо 2014 рік, як толпи росіян їхали до нас на Луганщину грабувати. Дуже рознеслась інформація, що тебе дають автомат і все. Тебе ніхто ні в чому не обмежує. Бачиш машину, таку джипа, бери автомат, віднімай, бери. Бачиш будинок, бери. Бачиш банк, ламай двері, грабуй. Тобто це я пам'ятаю, що люди їхали влітку 14-го толпами, дуже багато було. Вони їхали грабувати. І я думаю, що Путін думає, що і оце, як ми ж пам'ятаємо, Буча, Ірпінь, ці каравани з краденим. Думаю, що він розраховував, що за краденим
Вспомніть Стеньку Разіна, як вони грабували, Сибір їхали, грабували. От він думав, що така буде, як це в історії було, так воно і далі буде. І мобілізація не потрібна. За от цими ворованими грошима дуже багато хто піде. А те, що Путін думає про як воно буде далі, я думаю, що буде шантаж. Буде шантаж і якщо ми не зупинимось, я буду зараз намагатися нас зупинити. Займуть Луганську, Донецьку кордони і будуть нас питатися дипломатичним шляхом зупиняти. Якщо ми не підемо дипломатичним шляхом, щоб заморозити цю активну фазу, я думаю, що війна буде йти дуже довго. Буде і рік, і 1,5 роки, і людського ресурсу у нього багато, і він буде кидати і кидати на фронт нові тисячі. Я думаю, що це буде довго. Володимире, вже ось ти доторкнувся до цієї теми. Вже і президент, і, здається, і міністр закордонних справ, і інші речники, всі одностайно сказали, що жодної відмови від жодного клаптику землі, включно з Кримом і Донбасом, не буде навіть задля припинення вогню. Тобто це сказано неодноразово, чітко. Я думаю, що це все погоджено з західними країнами. Слухайте, якби така варіація, така опція була, то не було б ленд-лізу, в принципі. Тобто війна до перемоги йде. Якою ти особисто, людина, яка ризикувала життям і втратила здоров'я задля нашої кінцевої перемоги, якою ти бачиш сценарій перемоги України і взагалі сценарій перемоги цивілізованого світу над Росією? Чи можна залишити її в якомусь стані? Чи можна її якось там знешкодити і далі тримати там? Зрештою, ти сказав теж про те, що він буде шантажувати. А чим? Крім ядерної зброї? Просто раніше він розраховував на шантаж газом, нафтою. Зрозуміло, що дуже швидко це буде замінено. Багато бажаючих постачати сировину, як виявилося, так, і це не дуже складно зробити, в принципі. Складніше навіть там з зерном там якось, так? Ось, яким ти бачиш, я не про час питаю. Час, зрозуміло, тут все залежить там від багатьох обставин, від зброї там до інших. Ось зараз потужна зброя йде, інструктори працюють. Це ми просто знаємо, ти краще за мене, напевно, знаєш, так? Ми не будемо тут таємниць жодних там військових там розказувати, але ось наступні там, давай так, до Нового року, що може відбутися на твою таку достатньо професійну думку? Давайте не звертати на мої професіоналізм. Я не дуже великий аналітик. Ми просто звернемось до історії. У нас попереду, якщо ми витримаємо літо, у нас попереду почнеться осінь, зима, підготовка до опалювального сезону. І ми пам'ятаємо, коли Росії щось було потрібно, починали взриватися там в Іракі, там в Ірані, в Арабських Еміратах, починали взриватися нафтосховища, газогіни. Я думаю, що таке можливо, і дефіцит нафти і газу до зими може бути так штучно Путін зробити за допомогою таких якихось терористичних актів. Плюс, ще з'явився речах, важель – це продуктова криза. І ми чуємо зараз, що кажуть французькі потрібна війна в Європі, давайте якось консервувати. Це вже дуже багато. Це вже дуже багато важелів будуть восені давити на нашу владу, на
нашого президента. Я не знаю, як ми будемо це витримувати. Ви пам'ятаєте, що той же Афганістан, тоді теж була економічна санкції проти Радянського Союзу, але Німеччина відійшла від санкцій теж на темі газу і нафти. В основному економічні санкції приймали участь в санкціях тільки США. Сполучені Штати. А коли були тяжкі часи з газом і нафтою в Європі у ті роки війни в Афганістану, Німеччина відійшла в сторону і пішла на перемовини з Радянським Союзом. Так що все в нашій історії вже було. Треба дивитися на ці помилки і передгадувати те, що можливо. Але буде, я, мабуть, думаю, що буде іменно так. Ну, такий шанс, безумовно, існує, але трохи є різниця. Тоді Радянський Союз був, Фінляндія грала свою гру, Швеція була нейтральною, так? Зараз це все швидко змінюється. Тоді, все ж таки, незважаючи там на таку, не дуже там правильно, на мій погляд, позицію Франції чи Німеччини, вони все ж таки, тобто солідарність Заходу все ж таки, вона за фактом більше, ніж тоді. Просто тоді більш не так потужна така єдність не була. Крім того, ленд-ліз. Ось я хочу, щоб ти оцінив не лише і військову складову, і політичну складову ленд-ліза. Ведь фактично ленд-ліз означає, що рішучість Америки, Америка – це лідер західного світу, це більшість військ НАТО, які просто фізично зараз у Європі захищають інші країни НАТО, так? І наскільки є ймовірність того, що ця війна все ж таки в якоїсь формі стане світовою, формально світовою стане? Ну, формально світовою є так, на мою думку, є така можливість. Якщо Путін почне програвати на сході, там Луганській, Донецькій області, його війська почнуть відступати, я думаю, що він може використати не стратегічну, а тактичну ядерну зброю. І цим самим втягне Великобританію і США у цю війну. Ми бачимо, що Великобританія і США заявили, що якщо Путін використає ядерну зброю, то вони будуть теж відповідати також вдарами ядерної зброї. От вам і входження у Третю світову. Слухай, я як би сказати, не дотиснув тебе, а ти не сказав, забув про сценарій майбутнього цієї Росії. В перспективі, яку тут просто ми не розглядаємо варіант поразки цивілізованого світу перед Росією, буде все навпаки, звісно. Ось що треба зробити з Росією, щоб більше до цього питання не повертатися жодній країні, яка має спільне нещастя мати спільний кордон з Росією? Я думаю, що тільки це можливо, щоб не повертатися до війни, це тільки розвал Росії, коли вона розпадеться на декілька стран. Я думаю, тільки те може надовго зупинити Росію. Ми бачимо, росіяни – це такі люди, і ми думали, що це там царська імперія, там комуністична страна, Російська Федерація. Мінялося устрій в країні, влада, але завжди країна ставала страною-агресором, окупантом. Я думаю, це нічого не змінить, хто би там ні був цар, чи центральний секретар ЦК КПСС, чи Госдума. Вони будуть нападати і далі.
Ну, тобто, децентралізація, руйнація фактично цієї федерації, яка є фейком насправді, і воля народів, які мають право на свою землю, які були поневолені протягом багатьох століть. Я нагадаю, що всі багатства, так звані нафта, газ, це не належить, власне, російському народу, якщо таке існує. Це земля Ханти, Мансі, як, припустимо, в Кувейті, там, це земля арабів, так, і на неї не мають права на нафту. Ті люди, які приїжджають туди жити, працювати, їх може навіть більше там за корінне населення, але право на багатство мають ті, хто є хазяївами цієї землі. Я думаю, що тут про це можна багато говорити. Я хочу повернутися до питання Криму. Раніше дуже обережно і представники влади нашої, там і західні партнери, так скажемо, говорили про Крим. Так, військовий спосіб, як варіант, був закладений, це треба визнати, в стратегію деокупації Криму, але вона була не дуже подробна. Ця стратегія минулого літа, яку було затверджено перед Кримською платформою, так? Там був лише як один з варіантів, він не був розписаний. Зараз, напевно, за логікою війни, до якої долучилось стільки вже держав, союзників, ленд-ліз, тощо, трохи по-іншому може виглядати сценарій повернення Криму, який раніше там пріоритетним був суто дипломатичний спосіб. Ну і про Донбас, звісно, це твоя земля, так як моя Крим, твоя це Луганщина, Донбас. Як це може відбуватися і як це має відбуватися, на твою думку? Я для мене це дуже важливе питання. Я чітко відслідковую в западних СМІ реакцію Німеччини, Франції, Італії на повернення Крима, Крима взагалі, Крима. І про Донбас ще як-то так ідуть ще менше питань, а от про Крим дуже багато в Європі кажуть, що якщо Україна почне повертати військовим шляхом свою територію і українські війська дійдуть до Чонгара, слышу дуже багато кажуть, що ми повинні зупинитися. Це далі неможливо йти. Я був здивований, що кажуть, що ми припинимо фінансування, військову підтримку. Я таке чув в западних СМІ, що все далі треба вирішувати дипломатичним через європейські суди це питання. Тому що тут уже Путін 100% використає ядерну зброю і треба зупинитися. От так кажуть. Я не знаю. Я думаю, що переубедити європейців, це щоб ми звільняли Крим. Це Росія повинна рухнути, мабуть, як країна, щоб вони вже не боялися того, що там нова влада використає ядерну зброю. Я думаю, Володимире, я думаю, що коли українська армія дійде до Чонгару і до меж російсько-української кордону на Луганщині, то вже просто фігури на дощі будуть по-іншому стояти, і це будуть більше шахи. Просто логіка війни, вона змінюється кожну годину. Скажімо, ми ж не могли припустити ці заяви, які зараз роблять і західні політики, і наші, тоді, наприкінці лютого чи на початку березня. Зараз наші набагато впевненіше вже кажуть, так, тон змінився, так, і все по-іншому, і змінюється щоденно. Тому все можливо, звісно, і ми не такі рожеві оптимісти з тобою, щоб тим більше ми землю свою втратили, тим числом ми знаємо ціну цьому і не будемо так в рожевих окулярах на це дивитися. Але я хочу повернутися до питання наших заручників. Це захисники Маріуполя, це люди, які були захоплені на території і Донбасу, і Херсонської області, які зараз перебувають у концтаборах, у
окупаційних так званих товарах, так, непримусово вивезені там і діти в тому числі. І, навіщо він? Ми знаємо, що масових репресій Путін в Росії не влаштовує. Ну, дійсно, це так. Там є репресії, але вони не масові. А тут вони роблять просто масові чистки. Вони беруть дійсно багато людей в заручники тощо. Це теж може бути елементом шантажування, якщо Захід скаже: ну слухай, ти про ядерну зброю свою тут пришив, не завірайся. Типу, да? Він скаже: ну добре, у мене є тоді багато людей, живого товару. Так, я думаю, що от все, що робить Путін, те, що примусово вивозив от недавно на окупованих територій людей в Росію, з Маріуполя тих, що вивозили в Росію, тих, що захопили зараз, як можна більше намагаються захопити військових. Це все шантаж, це все заручники, і він буде це використовувати для шантажу. Мені даже страшно зараз представити щось, що буде з цими військовими з Азова, з Маріуполя. Поки що він їх збирає, немає, в мене немає інформації, що з ним там зроблять погано, тільки що йдуть допити. Допити ведуться, так, я знаю, що допити вони ведуть, але без питок, без тортур. Але я не вірю Путіну. І я от з жахом чекаю, коли останні наші захисники вийдуть з Азовсталі, що трапиться. Я не знаю, можливо, трапиться щось дуже страшне, і це Путіна не лякає. Він, наоборот, якщо він зробить щось з усіма нашими захисниками з Маріуполя, щось жахливе, розстріляє, чи там підірве їх, там зверне потім скаже, що це ми обстріляли цих наших українських військових. Він може і таке зробити. Я не знаю. Це дуже серйозна тема. Знаєш, ми до цієї теми теж там певним чином причетні. Чому? Я скажу, бо ми ж намагалися всі навколо, і журналісти, і політики, і те, що я знаю, те, що я не знаю, дійсно довіри до Путіна жодної немає. Тому планом було загально долучити там світових лідерів, формату Ердогана, формату Сі Цзіньпіня, яких типу, як на нашу думку, Путін не може кинути так брутально. Тому там ми брали інтерв'ю, перекладали інтерв'ю з Азовсталі, там лікар кримський татарин, хлопець, там командир виступав, ми дублювали це турецькою мовою, китайською ми не знаємо, може хто і китайською, там щось робив заяви до китайського лідера тощо. Чи ти вважаєш це єдиним шляхом, єдиним варіантом звільнення наших військових? Звісно, це в будь-якому випадку може бути гіпотетично лише обмін. Кого ми можемо долучити до цього зі світових лідерів чи країн? І, на твою думку, чи маємо ми таких вагомих персонажів, вагомих полонених, вагомих зрадників, за яких Путін все ж таки там погодиться віддати наших героїв живими? Я розумію, що там дуже несолодкий. Я приблизно знаю, що це може бути за інтерв'ю, за допити. Здається, вони хочуть і фільм зняти там. Вони ж на прикладі Тайра, Юрій Паєвський, ми ж знаємо, так вони ці допити записують, ніби там люди каються, там, таке. Це частина гібридної війни. Що можна зробити так дуже обережно, але які варіанти і можуть бути, бо це болить усім, і хочеться якось конструктивно про це думати, не на хвилі вічі лише. Дивіться, я хотів би особисто наголосити, що якщо ви кажете, що запросити як важелі якихось міжнародних діячів, там президентів,
Я хочу звернути увагу, що в січні 2015 року Путін підписав другі мінські домовленості. І після підписання других мінських домовленостей про припинення вогню на наступний день почався штурм Дебальцева. Он, вибачайте, я так скажу, плюнув на Меркель, на Оланда, на ОБСЄ. Йому наплівати на це. І думаю, от те, що зараз трапиться, я думаю, що це якась пастка. Тому що гарантіями безпеки от наших захисників Маріуполя що виступає? Якісь там обіцянки перед міжнародними діячами? Я думаю, вже Путін неодноразово наказував, що йому наплівати на усіх міжнародних діячів. Це тільки якісь, це моя думка особиста, щоб захистити зробити все-таки обмін, це не звільнення наших захисників Маріуполя. Це треба було долучити не політиків, а якийсь економічний додатковий важіль. Наприклад, перестати купувати у Росії взагалі там щось там, алюміній, метал, медь, якісь такі, які заборонити заходити в порти Росії сухогрузам і кораблям для перевезення грузів. Таке щось, як ще додатково. Оце важіль впливу. А долучення там президентів, йому плівати на це. Знаєш, така думка достатньо, до речі, оригінальна, але я так подумав, коли ти це казав, так, в принципі, йому ж і свої полонені там, я не знаю, може хтось там для нього має якусь цінність, але я не певен, так? І ми маємо приклад Медведчука і приклад там інших, ніби його близьких людей. Добре, все одно це таке гадання, в будь-якому випадку. Я хочу поговорити, те, що ти маєш знайомих по всій лінії фронту і маєш знайомих військах, так те, що можна розказати з того, що тобі розповідають люди, які безпосередньо б'ються зараз на Донбасі, в інших місцях, що вони кажуть про ворога, що вони кажуть про все інше. Просто тут різні інформації. Я теж спілкуюся дійсно, але у всіх різні люди там. Я читаю просто інтерв'ю. Андрій Нібітов, це людина з Національної поліції, начальник Національної поліції Київської області. Він каже, що він був дуже здивований тим, з чим прийшла такі трофеї. Вони знаходять, що просто якось не в'яжеться з Другою армією світу. Чи дійсно вони так погано готувалися, чи там, може, корупція спрацювала, чи як вони так поставилися до війни, що Друга армія світу, вже точно, тут вже нічого не зробиш, вона дійсно, її міф про її потужність, Збройні Сили України, цей міф точно зруйнований. Дивись, у мене, звісно, більше контактів не з військовими на лінії фронту, а з рухом опору. Там в Херсонській області, в Донецькій, в Луганській. У мене більше інформації такої достовірної з тих регіонів, з тих міст. Те, що як ми бачимо зараз, виявилось, в Росії дуже багато техніки, але вона з'ясувалося, що вона вся, та, що була підготовлена до війни, вона закінчилась, а та, що приходить, вона стара, ще й багато йде радянський. Там на окупованих територіях ми бачимо, що почти кожну ніч йдуть ті невеличкі, там по 10, по 20 машин різних військової техніки, але вона йде. Поїздами возять снаряди, і вони йдуть кожний день. Поки що цього всього багато.
Як кажуть фахівці військові, це вже там, ну, половина вже це не сучасна зброя, але є дуже багато іде. В містах на Луганщині, от там, де я родом, мені кажуть наше підпілля, що коли траса от іде з Росії через місто, і вони йдуть ці колони вночі, навіть вимикають світло, щоб місцеві жителі не могли побачити, яка техніка йде, не могли порахувати, але техніка йде кожну ніч, щоб ти знав. Ну, зрозуміло, там кордон великий. Кордон великий, багато. Наскільки вистачить цієї техніки, ну, старою, я не знаю. Це треба, щоб, ну, більше нам техніки сучасної, щоб ми встигали все це перемалувати на лінії фронту. Оце важливо. А техніки ще там дуже багато. Скажи, будь ласка, на твою думку, обережно, звісно, лише те, що можна. Яку роль грає, може грати і гратиме підпілля на окупованих територіях і новоокупованих територіях тимчасово, і на територіях ОРДЛО, так звано? Ну, дивись, зараз ми знаємо, що уся інформація по переміщенню військової техніки, дуже багато зараз контактів, підпілля, які контактують з нашими спецслужбами. І я знаю, що не тільки місцеві жителі, а вже і багато хто в армії, так називаємо ДНР, ЛНР, співпрацює з нашими спецслужбами. І якщо ми з початку війни, я знав, що приходять тільки такі текстові дані, що от переміщення військових, там в такому-то кількості, така-то техніка, то зараз вже приходять фотографії со штабу ДНР, ЛНР, з приказами, хто повинен видвинутися, куди, яка мета цього переміщення військових. Тобто я бачу, що дуже багато вже в штабах, хто співпрацює з нашими спецслужбами, і от такі навіть документи з'являються в нашій розвідці. Ну, це дуже добре. Це свідчить про моральний стан, до речі, окупантів і в колаборантів. Це добрий знак, в принципі. І ще, може, останнє запитання, яке я хочу тобі поставити. Останнім часом, ну, це не типова рослина для України, але стала дуже популярна така рослина, як хлопок. Ну, точніше, хлопок. І ці хлопки в вигляді там вже місцями аплодисментів, вони лунають там на Білгородщині, так званий, там, до речі, український, в інших місцях так званої Російської Федерації. Ось як би ти людина, яка знає, ну, трохи більше за мене, наприклад, да, можеш прокоментувати ці нещасні случаї, вот эти хлопки, вот эту халатність, забила курок, як вони коментуються. Як ти так по-мудрому, по-правильному це коментувати, бо я не знаю, в принципі. Тобто лише жартувати теж не хочеться. Дивись, я теж не можу много казати, але я тобі, так сказати, скажу так, що ти зрозумієш, прочитаєшся між строк. 14, 15, 16, 17 роки я особисто, я мріяв, коли ж ми вже почнемо казати про такі випадки на приграничних територіях Росії, їх там нет. От зараз, Айдер, я от тобі улыбаясь говорю, їх там нет. Улыбаясь. І хлопки, будь ласка, так? Да. Дякую. Я аплодую тобі в першу чергу і дуже вдячний Володимиру тобі за те, що ти долучився, за те, що ти справжній друг кримців і друг нашого телеканалу. І бажаю успіхів, як то кажуть,
в усіх справах, які ти робиш виключно корисні для України. Слава Україні, слава тобі, і слава героям. Дякую. Дякую за те, що дивитеся телеканал АТР. Дякую за те, що підтримуєте щодня вашими донатами, вашими репостами, лайками, що підписуєтеся на наші канали на різних платформах медійних. Робіть це і далі. АТР працює для вас, АТР воює на медійному фронті за Україну, за Крим і за все цивілізоване людство. До нових зустрічей.